спорту не перепона ні вагітність, ані материнство. І не тільки для аматорів. Приміром, більше ніж половина олімпійської делегації на ігри в Токіо – жінки. Як вони узгоджують графік спортивних звершень із досягненнями в особистому житті? Як до цього ставиться медицина і яка роль чоловіка в цьому процесі? Дивіться в сюжеті Вікторія Ніконенко. Марійка в рожевому візочку, Олена в блакитних кросівках. Обидві вийшли відпочити. Мама – психологічно, побігати. Мала – поспати на свіжому повітрі в надійних татових руках. Олена – чемпіонка України з добового бігу. І без спорту не уявляє життя. Коли дізналася, що вагітна, бігати не припинила. Я бігала, робила фізичні вправи і ходила в басейн. Каже, все, аби не втратити форми. Лікар займатися спортом не забороняв, проте порадив усе ж зменшити навантаження. Він каже, ну, добу ви не біжіть зараз. Ну, скажуть, що народжувати важче, ніж бігти добу, я вам так скажу. Тож, уже за місяць після пологів повернулася до улюбленої справи. Може, восени вже збирається на чемпіонат світу. Каже, часу, як і в будь-якої мами, обмаль. Проте тут приходить на допомогу чоловік. Коли дружина займається спортом, бігає, то вона дуже гарно виглядає, я тільки за. А лікарі погоджуються, ні вагітність, ані материнство спорту не перешкода. Звичайно, під час вагітності воно корисне і воно треба. Якщо немає протипоказань, якщо немає ускладнень з вагітністю, найкраще це що? Це ходьба скандинавська, це плавання, це акваеробіка. Це, можливо, це біг. Вони заїжджають на стадіон у п'ятьох. Та в цій родині за спорт відповідає не мама. Доки тато лише розпочинає розминатися перед пробіжкою, його невгамовна трійня вже розбіглася по різних кутках. І зібрати їх назад до візочка – це завдання із зірочкою. Раз! Оля, давай раз. Два! Кіта, давай раз. Ні. Троє їдуть, тато невпинно рухає всю команду до фінішу. Каже, навантаження вже чимале. По 13 кілограмів кожен малюк. Коляска важить 26 кілограм. Це без печення там і різних. А рік тому, коли малеча була ще трішки легшою, вони в тому ж складі здолали свій перший півмарафон і стали рекордсменами України. Та Олег каже, бігає зі своєю трійнею не заради рекордів. Все це було заради нашої мами, щоб показати, що її подвиг також дуже великий, ми її це дуже шануємо. Повернемося до мами! Поздравляємо вас 3 тижні беременності. Олена саме готувалася до Олімпіади в Токіо, коли відчула, з її організмом коїться щось не те. Прихожу на тренировку, починаю робити кувырки, так где-то голова починає кружитися. Та коли здала всі аналізи, виявилося, вона не хвора, а просто вагітна. А на кону заповітна Олімпіада була. Ми дуже раді, що так навіть вийшло. А от 3 роки тому їм таки вдалося знайти баланс між спортом та родиною, і все пішло за планом. Після Ріо у 2016 році це було все створено, говорили з тренером, ми все планували і з'явилася у нас Сашенька. Уже за рік Олена повернулася у великий спорт. Каже, не очікувала, що буде так важко. А суперниці більше не бачила в ній серйозної конкурентки. Та її це лише зачепило. І вже після року тренувань вона здобула європейське срібло. Тепер себе бачить тренеркою. Ну і, звісно ж, мамою. Вікторія Ніконенко, Володимир Черенков, Владислав Журенко, Спецкор, 2+2.